9 ранку в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 15, що у селі Давидківці, що неподалік Хмельницького, Людного. На забір крові першою викликали місцеву жительку Ольгу. Їй не має поїхати, вона йде на інвалід, то вона ще ні разу не здавала глікований гемоглобін. 40 чоловік заплановано і 40 чоловік от ми зібрали. Цього дня в амбулаторії працює спільна бригада вузьких спеціалістів з Хмельницького. Ольга показується офтальмологу. У вас глаукома, так? Так. На обидва ока? На обидва, і глаукома, і катаракта була, операція робили. Жінці виміряли очний тиск і надали рекомендації. Відрегулювали її на призначення для сітківки для зорового нерва. На огляд пацієнтів сільських амбулаторій, каже лікарка-офтальмологиня Інна Шинкарук, бригада виїздить вдруге. Багато людей, які давно не були оглянуті офтальмологом. Старше населення в Давидківцях є таке, що від 80 і далі. То виявили новоутворення, скерували в обласну лікарню на консультацію. А коли це сталося? Чотири назад. 80-літню Ганну Перетятко оглядає дерматологиня. Є пігментні плями, які виникають від сонечка. Старатися їх захищати. Просто не ходити в період з 11 до 4 по городі щось робити і прикривати, знову ж таки, хустинкою. Інна Клонюк каже, здебільшого прийшли на прийом літні жителі Давидковиць. Оглянуло більше 20 чоловік. Основна маса приходить от 43-й рік народження. Були старші, були 30-й рік народження. Люди переважно зрілого віку, хто, напевно, не може собі дозволити поїхати у місто Хмельницький. І переважно це є дерматити, проблеми шкіри, що виникають внаслідок дії сонця. І навіть передракові стани шкіри. Цього дня виїзна бригада працювала у складі двох лікарів вузької спеціалізації і медсестер. Такі прийоми скорочують шлях до одужання, говорить сімейна лікарка амбулаторії номер 15 села Давидківці Алла Стопчук. Пацієнтам, щоб потрапити на прийом до вузьких спеціалістів, потрібно спочатку звернутися до сімейного лікаря, щоб сімейний лікар виписав електронне направлення. Потім потрібно записатися на прийом до вузького спеціаліста і очікувати в той час, коли призначать прийом. Коли виїзд вузьких спеціалістів в амбулаторію, пацієнти приходять в амбулаторію і можуть потрапити на конкретний день, можуть потрапити на прийом до вузького спеціаліста. Це економія коштів, часу, і нервів. Такі огляди місцевих, каже Алла Остапчук, на користь і сімейним лікарям. Вони можуть виявити пацієнтів з хворобами, які раніше не зверталися до них, не мали змоги звернутися, бо є різні обставини, є старші люди, які не можуть доїхати. І виявити ці захворювання, поставити діагноз, потім призначити лікування і вже контролювати. За один виїзд, каже лікарка, фахівці спільної бригади вузьких спеціалістів оглянули і проконсультували 50 пацієнтів. Наступний виїзний прийом у Хмельницькому міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 2 планують на травень. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.